Розпочинаємо репортаж «Фейсбук.Коп-творці». Руслан Узголючу Столят, кандидат президента та Остика. У президента уже, воп облито. У президента іменовіта. Зволіть, все, тому що все, це президент. Я пішла, а я віце-президент, я буду їм керувати, як зараз керую Лукой. Ну, не мудішим, хоча він самий мудрий, але молодцом. Так що ми давайте зробимо мудрого, судоного та Остику, Подгола, які вилучають ідеї по врятуванню Луки. І моєго актора, який грає, гуляє Свєтку у фільмі «Мою Свєтку, моєго жениха, я жених». І в цьому сенсі давайте ми заходимо в Facebook.com-творці, вивучаємо це, а післязавтра з цією камерою о 16-й годині приходимо у кабінет 11.10 у Міністерства культури. Там круглий стол, навіть Янчевський буде, і Макей, і Світлов. Так що приходьте, владу над Сусвєтом ми повинні взяти, віддати її Луке, а він буде мені підпорядковуватися, а мені ви довіраєте, я сподіваюся. Дякую.